Більше 20 постраждалих на революційних майданах звернулись по допомогу до медичних закладів нашого міста. Про це розповіла директор департаменту охорони здоров'я Людмила Грабович. Каже, лікарні готові й далі приймати поранених. Тих, хто не може самостійно дістатись з Вінниці, підвозять швидкі. Тільки це не ця, тому що тут прострілило і вона злетіла, так і залишилась на Лютеранській. Оце отака так звана майданка. От вона і життя мені спасла. От. Тільки вона була завернута. Отак, а резинова куля попала в голову. На столичному майдані вінничанин Юрій Кісіль стояв з перших днів. За цей час перехворів на пневмонію, вилікувався і знов на барикади. А 18 лютого, коли почалась зачистка майдану, сам відчув, що таке гумові кулі. Сліди від них є на руках та ногах. Одна влучила і в голову. Отакий удар, як молотком в лоба. Добре, що шапочка була. Я не впав. Нічого, тільки в очах потемніло, вистояв, побачив, що вже бачу знов на очі, до голови, а шапки вже нема. І одразу, як це може бути, громадна гуля, розвернувся і там ялини такі здоровенні, і став за ялину відійти і трошки, щоб мене попустило, бо почала страшно боліти голова. Оклигавши, повернувся у бій, де наштовхнувся ще й на гумовий кийок. Рани обробили на майдані в мобільному госпіталі. До Вінниці Юрій приїхав вже 21-го. Коли ж звернувся до лікарні, діагностували забій головного мозку. Зараз проходить реабілітацію в госпіталі інвалідів війни. Загалом до вінницьких лікарень протягом останніх днів звернулось більше 20 майданівців. Що стосується наших громадян, які ще залишаються в місті Києві. Вчора ми вже отримали перший реєстр 17 пацієнтів Вінницької області міста Вінниці з Республіканського центру медицини катастроф. Там троє наших вінничан, двоє перебували в 6-й міській лікарні київській. Ми зв'язалися, пацієнти виписані, напевно, вже повернулись додому. Одного пацієнта ми шукаємо в Київському центрі Зору, ще не маємо з ними зв'язку. Будемо зізванюватися і шукати наших людей, пропонувати їм і транспортировку, і повернення до міста, або лікування і реабілітацію в наших лікарнях. Медзаклади Вінниці безвідмовно приймають усіх постраждалих на Майдані, у тому числі й поранених правоохоронців. За це, каже Людмила Грабович, на медиків вже двічі нападали невідомі. Троє чоловіків на підпитку зупинили машину і спробували вчинити хуліганські дії до наших медиків, відповідно до того, що вони забирають спецпризначені в Беркуту з Майдану. Вчора на медичному містечку на старому місті Помаяковського стріляли в вікно другого поверху нашого медичного закладу з атравматичної зброї після того, як медична сестра появилася у вікні. Я закликаю всіх не чинити опір, не нападати на наших медиків. І ще раз підкреслюю, ми будемо надавати абсолютно всім, хто потребує медичну допомогу, незалежно від політичних уподобань. Це наша громадянська позиція і це наш медичний обов'язок. З початку бойових дій на столичному майдані з вінницьких лікарень регулярно відправляли ліки, шприци, перев'язувальні матеріали. В революційних медпунктах чергували і наші волонтери-медики. Оксана Святенко, Вадим Інджиєвський, телеканал «Віта».